Вітаю вас, малята! Все із доброго чи злого починається з малого. Хліб з маленької зернини, дощ із чистої краплини, навіть річечка ріка починається з струмка. День турботою почнеться, все навколо посміхнеться. Проганяй мерщій й дрімоту і берися за роботу. Починай невтомно сміло, хоч мале, але добре діло. Малята, а чи знаєте ви, що пори року бувають різні? І кожна із них приходить до нас із своїми подарунками. Осінь подарувала нам жовте листя та похмурі дощі. Зимонька приходить до нас із снігами та морозами. А весна приходить до нас із струмочками та барвистими квітами. Діти, давайте ми з вами пограємо в дидактичну гру, яка називається «Пори року». Давайте пригадаємо, які пори року ми з вами знаємо. Правильно, це весна, осінь, зима і літо. Молодці! Я буду задавати вам питання, а ви давайте мені відповіді. Коли листочки жовтіють? В яку пору року? Правильно, восени. Коли ідуть сніжинки падають з неба? Так, це буває взимку. Коли у нас ялинка? Коли це буває? Так, також зимою. Коли ми збираємо урожай яблук? Правильно, восени. Коли достигають полуниці? Молодці, дітки, влітку. Коли ми збираємо з вами грибочки? Правильно, осінню. А коли ліпимо сніговика? Так, правильно, зимою. Коли розквітають проліски? Так, навесні. Коли ми одягаємо окуляри від сонця? Так, влітку. Коли зацвітають дерева? Правильно, весною. Коли прокидаються і літають метелики? Так, влітку. Коли приходить до нас Санта-Клаус? Молодці, дітки, взимку. А коли нам необхідна парасолька? Так, восени, тому що йдуть рясні дощі. Коли ми використовуємо надувний круг? Правильно, влітку. А коли катаємося на санчатах? Молодці, дітки, взимку. А коли нам потрібна панамка? Так, вона нам необхідна літньої пори. А рукавички коли ми одягаємо? Правильно, взимку. А чобітки гумові? Молодці, восени. А коли ж ми одягаємо шорти? Правильно, влітку. А коли ми одягаємо пальто? Так, ми одягаємо його взимку. А коли ми одягаємо шльопки? Так, ми їх одягаємо влітку. А чобітки теплі? Так, ми одягаємо їх зимою. Молодці, малята. Так, малята, поки що в нас весна, але вона зробила свої справи. І сніг розтопила, і травичку зелену виростила, і квіти нам гарні барвисті подарувала.
А тепер, малята, ми чекаємо наступну пору року. Чи знаєте ви, як вона називається? Послухайте загадку. Сонце пече, липа цвіте, колоситься жито. Яка ж це пора, діти? Правильно, це літо. Тож через декілька днів, малята, настане нова пора року. Тепле сонячне літечко. Сонце, море і пісок – все для ігор, для діток. Зайчик сонячний стрибає, він з малятами пограє, можна в жмурки, в доганялки. Раді Саші і Наталки, а Сергій в пісочку грав. Він фортецю збудував, на мурашник дуже схожа, влітку весело нам дуже. Море хвилями хлюпочі, дітлахів воно лоскочі, всі стрибають і радіють, про веселе літо мріють. Про яку пору року йдеться у вірші? Що дарує нам літо? Хто любить гратися з малюками? Що збудував Сергійко? На що схожа вежа? Який настрій у дітей? Про що вони мріють? А які тварини радіють літу? Правильно, молодці, дітки. А які овочі ростуть на грядці? Дякую, молодці. Малята, літо незабаром настане і завітає до нас з гарячим і спекотним сонцем та барвистими квіточками. Як ви вважаєте, яка пора літо? Так, літо гаряче, спекотне, сонячне. Добре діточкам на дворі. Скрізь можна знайти собі заняття. Чим можуть зайнятися діточки у літню пору року? Так, правильно. Діти можуть гратися, бігати, купатися, подорожувати, купатися в ставку, на морі. Всі радіють сонечку і літу, і
люди, і рослини, і тварини. Як ви, малята, думаєте, хто радіє літу? Так, і зайчики, і лисички, і дерева, і квіточки, і маленькі діточки. Літо – це така пора, коли хлопчикам і дівчаткам слід набиратися і зміцнювати своє здоров'я. Швидко підростати, якими стануть малята за літо. Правильно, здоровими, сильними та бадьорими та міцними. Малята, про яку пору року ми сьогодні з вами говорили? Скажіть, будь ласка, про що мріють дітки з настанням літа? Присилайте мені свої цікаві відеорозповіді. До нових зустрічей, малята! До побачення!